були обстріли, також, на жаль, були обстріли і населених пунктів, були руйнування деяких житлових будинків. Саме головне, що ніхто не постраждав, дякуючи Богу, все обійшлося, всі живі, здорові. Наші хлопці мужньо боронять наші прикордонні території та працюють на території Херсонської області. Наразі ситуація в Криворізькому районі повністю контролюється, все в нас працює, магазини забезпечені всім необхідним, аптеки мають вдосталь медикаментів, так що в нас насчет цього все добре. Щодо роботи лікарень та наших військових госпіталів, об'їжджаючи на тому тижні і лікарні, і госпіталі, лікарні працюють, забезпечені всім необхідним, що для лікування як цивільних та з нагрузкою переселенців, також вони повністю справляються і лікують і переселенців, і наших повністю корінних жителів, так би мовити. А також для лікування військових поранень, також госпіталі забезпечені всім необхідним. Щодо переселенців, які розташовані на території Криворізького району, наразі вони повністю забезпечені і житлом, і харчуванням, і психологічна допомога надається як і дорослим, так і дітям. Так що така в нас ситуація в районі. По сільхоз напрямку повністю завершена вже посівна кампанія. Вже сільхозники готуються до збору врожая нового зернових культур наших озимої пшениці. Тут через 2-3 тижні почнеться новий збір врожаїв. Сільхозвиробники готові до цього повністю і в повному обсязі. Майже 73 тисячі гектарів зимової пшениці наразі достигає на ланах нашого Криворізького району. Всього 217 тисяч гектар засіяно. І зимової пшениці, ячмінь, рапс, так що теж є багато рапсу. І останнє соняшником засіяно, який вже всходить і підростає, так би мовити. Майже 60 тисяч – це з містом. На території Криворізького району 6 тисяч переселенців зареєстровані. З них 1,5 тисячі дітей. Тільки 1,5 тисячі дітей. Ну, більше 30 осіб ми працевлаштували на території Криворізького району на сільхозпідприємство. Допомагає управління праці, ми ведемо статистику, переселенці офіційно реєструються і по різним напрямкам допомагає. Співпрацюємо з комбінатами, які розташовані на території Криворізького району, деякі вакансії, які є, ми відразу реагуємо і заповнюємо ці всі. Так, вже завершується навчальний рік, майже всіх навчальних закладах повністю. Питання це закрито, своєчасно, повністю, всім це в онлайн, звісно, онлайн видали оцінки, так що діти вже деякі радіють, деякі не дуже оцінкам, так що є такі моменти. Все добре, по навчанню все добре. Дуже це питання в нас наразі болюче, тому що Апостолівська, Долинопольська, Широківська громада найбільше постраждали від оцих касетних зарядів, які нехтуючи всіма заборонами правами в світі, ці рашистські організми закидали нашу територію, що Зеленодольську, що Широківськими касетними зарядами. І в нас були випадки, коли діти брали до рук, та дорослі, навіть дорослі брали до рук ці касети і підривалися. То дякуючи нашим МНС, які миттєво реагують і виїжджають на ту територію, де знаходяться ці небезпечні предмети, і їх утилізують, і повністю знаходять, і, як правильно, утилізують ці вибухонебезпечні предмети. То дякую, вони дуже добре, дуже гарно працюють. Більше 400 єдиниць вибухонебезпечних предметів тільки за той тиждень знешкоджено. Більше 400 єдиниць. Це на одній території Зеленодольської громади і Широківська, на двох. Ось Широківська, Зеленодольська громада. Не розірваних, це що знайшли, а скільки їх ще не знайшли. Тож, якщо можна, шановні, дуже обережно. Зараз завершились навчання, діти виходять на подвір'я, звертаюсь до батьків, в першу чергу, такі. Ось наразі є, вони дуже красиві, блестящі, такий предмет, друг не забрати. Воно, будь ласка, проведіть роботу з дітьми поперед їх. Якщо побачили такі предмети, відразу телефонуйте МНС, місцевій владі або поліції. Тому що вони дуже-дуже небезпечні, їх наразі на нашій території дуже багато. Дивіться, на початку війни дуже багато виїхало. Наразі, зараз, останніми двома тижнями, ми помічаємо, що
люди повертаються до міста, до населених пунктів, до нашого району, то якби було там таке похмурий настрій, то наразі вже більш бадьорі, більш приподняті, люди повертаються, працюють, відновлюють роботу, деякі були закриті там приміщення, зараз більше на подвір'ї, і дітей вже більше на подвір'ї, то настрій на перемогу, настрій дуже бадьорий, і населення реагує дуже хорошо, і гуртується, і допомагають усі, хто чи може. Тобто у нас, знаєте, така Криворізька родина, така здорова родина, яка працює над перемогою. Немає ні паніки, ні в кого немає ніяких сумнівів щодо перемоги. Перемога за нами буде 300%, ніхто в цьому навіть не сумнівається. Віримо нашому президенту, який докладає тотальні зусилля нашої перемоги, і віримо нашим Збройним силам. ЗСУ найкраще нашим силам. Так що тут настрій тільки на перемогу. Потихеньку відновляє, де зменшується кількість обстрілів і можливо вже проїхати туди без таких, навіть таких, як би мовити, страху, перешкод, то там відновлюється потихеньку. А в деяких населених пунктах, незважаючи на обстріли, всі працювали. Відновлюється, потихеньку відновлюється. Зараз зменшуються обстріли і повертається життя. А в деяких населених пунктах, як Мар'їнська, Велика Костромка і Мала Костромка, де найбільше постраждали, туди навіть люди повертаються. Так там, кажемо, там вже шовстріли, що то моя родина, то моя хата, і їдуть, і все. Так що село не перемогти. І Україну також.